зараз озвучено до наступного засідання. Тобто, якщо є потреба ще повідомити про щось членів комісії, то це треба зробити до засідання. О, це треба таке роз'яснення справді. Добре, давайте повинні голосувати за таку пропозицію. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Я утримався, тому що я вважаю, що це норма закону, ми її повинні виконувати, а не голосувати. Тут йде мова, що ми просто наголосно намагаємося поставити, з якого досвіду. Є така практика, що не завжди читають закони усі. Добре. Так що, 7 вересня, 9 ранку. Можна 8? Пошиваємо, не встигне на засідання, так? Голосуємо чи не? Да? Ну, так. Голосуємо, так. Тобто голосуємо за те, щоб провести друге засідання нашої конкурсної комісії 7 вересня о 9 ранку тут, в цьому приміщенні, за адресою Липська, 16, в Українському інституті національної пам'яті. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Ну що, наш порядок дня вичерпаний. Я вас всіх вітаю. Спасибо. Ми дуже добре попрацювали і дуже швидко насправді. Вирішили серйозні питання. Дуже приємно, це дуже швидко. Дякую, голові. Дякую вам всім. Це ми серйозно?